8 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Одного українського військового поранено на сході країни минулої доби. Окупанти здійснили 10 обстрілів, били з мінометів, гранатометів і протиракетних танкових комплексів. Найбільше вогневих атак зафіксовано на Луганщині. У відповідь армійці знищили 4 бойовиків, 3 поранено. Російські бойовики обстріляли з граду населений пункт Орлівка на Донеччині. Про це повідомили у спільному центрі з контролю та координації. Разом із представниками ОБСЄ зафіксували розриви 5 реактивних снарядів. Мирних жителів врятувало те, що боєприпаси вибухнули неподалік населеного пункту, йдеться у повідомленні. Обстріл стався ще ввечері, 11 квітня, однак про нього повідомили лише напередодні. Щонайменше 5 повідомлень про мінування 4 готелів, торговельного та мистецького центрів отримали столичні правоохоронці напередодні. За адресами одразу виїхали групи вибухотехнічної лабораторії, кінологи та рятувальники. Утім, ніде небезпечних предметів не виявили. Схожа ситуація і в Дніпрі. Там із аеропорту та торговельних центрів через анонімний телефонний дзвінок евакуювали пасажирів і відвідувачів. Усі повідомлення, що надійшли в поліцію, виявилися неправдивими. На Рівненщині нині фіксують один з найвищих рівнів захворюваності тварин на сказ. Зокрема, кілька днів тому в обласному центрі скажений пес напав на свою господиню. Чи є вакцина та яка ситуація в інших областях, знають наші кореспонденти. За добу після того, як пес напав на жінку, тварина загинула. Ветеринари виявили в неї сказ. Зараз жінка проходить лікування, так само, як і сусідський хлопчик. Та ж собака вкусила і мою дитину. Я з лікарем говорила, я просила, кажу, у нас не було там укусу такого. Лікарі мені пояснили, що навіть слюня від собаки попадає, і це вже все. Через цей інцидент у кількох районах Рівного оголосили карантин на 2 місяці. Почали проводити подвірний обхід, а ми знаємо, що там в основному це приватний сектор, подвірний обхід і щеплення тварин проти сказу. В загальному десь до 200 тварин було охоплено цими щепленнями. Цьогоріч зі скаргами на укуси до лікарів звернулися майже 1,5 сотні людей. 30 довелося щеплювати. Медики кажуть, вакцина є, але купують її лікарі самі. У минулому році ми з державного бюджету отримали лише 760 доз вакцини Верорап. Термін придатності її вже закінчився і практично з державного бюджету ми вакцини не маємо. А це вже Івано-Франківськ. 15-річну дочку Світлани Аню безпритульний собака покусав просто в дворі. Батьки одразу відвезли дитину в лікарню. Медики рано обробили, але вакцину проти сказу не вкололи. Звернулися в трампун, прийшли, вони нам говорять, ви знаєте, що у нас вакцини немає. Вам потрібно вакцину купити за свій рахунок. Без вакцини проти сказу нині всі медзаклади області. В міському травмпункті запаси закінчилися ще в березні. І такі перебої постійно, кажуть медики. Того року, я вже говорив, було 185, ми отримали таких вакцин. Цього року останній раз ми отримували в лютому 30. Кожен рік до нас поступає таких потерпілих від укусів собак, тварин, приблизно до 500 чоловік. З них кожен четвертий-п'ятий потребує превентивного лікування. Тому лікарі пропонують постраждалим купувати вакцину самим. От тільки знайти її в аптеках – проблема. Та й ціна чимала – понад 500 гривень за одну дозу. Ми написали лист в управління охорони здоров'я міста для того, щоб вони, напевно, що виділили якісь кошти з місцевого бюджету. Ну, надіємося, що поставки найближчим часом у нас будуть і ми зможемо забезпечити дану потребу. Медики кажуть, неодноразово писали листи до Міністерства охорони здоров'я з проханням надати вакцину проти сказу, але жодної відповіді не отримали. Своє звернення з питанням, чому в регіонах немає вакцини і коли вона з'явиться, надіслали і ми. Чекаємо на відповідь. Жанна Дучак, Сніжана Сидорук, Зіновій Автанас, Микола Василюк, телеканал Інтер. У Канаді чоловік влаштував стрілянину у церкві. Інцидент стався у місті Селмон-Арм. Нападник увійшов до храму під час служби та відкрив вогонь по парафіянах. Загинув старійшина церкви, ще один чоловік отримав поранення. 25-річного підозрюваного віряни повалили на землю, згодом його затримала поліція. Мотиви нападу наразі невідомі.
Присутність кубинських і російських військових у Венесуелі – це інтервенція, так заявив лідер опозиції країни Хуан Гуайдо в інтерв'ю виданню «Кларин». За його словами, російські та кубинські підрозділи перебувають у Венесуелі на прохання Ніколаса Мадуро, тобто незаконно, адже лише парламент уповноважений дати дозвіл на іноземну інтервенцію. Нагадаю, від початку року у Венесуелі триває гостра політична криза. Ситуація пішла на ескалацію після того, як спікер парламенту Хуан Гуайдо оголосив себе тимчасовим виконувачем обов'язків президента, а чинного главу Ніколаса Мадуро закликав добровільно скласти повноваження. Гуайдо підтримала абсолютна більшість венесуельців, а також окремі країни ЄС, Латинської Америки та США. У США казуар, найнебезпечніший у світі птах, убив 75-річного господаря-фермера. Інцидент стався в штаті Флорида. Птах накинувся на чоловіка, коли той випадково упав. Казуари внесені до книги рекордів Гіннеса як найбільш небезпечні пернаті у світі. Дорослі особини можуть сягати висоти 2 метри і важити до 60 кілограмів. Казуари здатні завдати смертельних ударів своїми сильними ногами. Їхні кігті виростають до 10 сантиметрів завдовжки. Із Британією чи без? Брекзит невизначеність б'є по кишені європейських підприємців. Поліграфісти нарікають, втрачають заробіток, бо не знають, як правильно друкувати мапи ЄС. Через це бракує товару і торгівцям сувенірами. Докладніше розкаже Ольга Жидецька. У європейських друкарнях, чий хліб, сувенірна продукція та географічні атласи – скрутні часи. У такому становищі вони опинилися через відтермінування Брекзиту і невизначеність його точною датою. Бо не знають, як друкувати путівники та мапи Євросоюзу – з Великою Британією чи без. Підприємці кажуть, будь-який з цих варіантів наражав їх на нищівну критику і шквал обурених листів від клієнтів, тож змушені відкласти прибуткові замовлення. У нас в роботі є щонайменше 10 книжок із картою ЄС, тож це досить складно. Ми мусимо заморозити ці 10 проєктів, однак перезапустимо їх, щойно дізнаємося, що ж буде з Брекзитом. Торгівці з розумінням ставляться до розгубленості постачальників, але побоюються, якщо криза затягнеться, не матимуть чим торгувати. Ми залежимо від виробників та постачальників. Якщо наш бізнес-партнер вирішив зробити паузу, у нас буде менше пазлів, листівок, книжок. Тож ми на роздоріжжі. І якщо виробник пазлів має надрукувати партію в 50 тисяч штук, він не робитиме цього, якщо не впевнений, що зможе їх продати. Тож він чекатиме. Щоправда, поки що на брак товару не скаржаться і всіляко заохочують купувати те, що є. Мовляв, такі предмети невдовзі матимуть історичну цінність. Гадаю, сувеніри із зображенням Британії колись зможуть стати предметами колекціонування. Як, приміром, ця лінійка. Таких у мене є ще кілька. Британія все ще тут. Наступна партія буде вже без Британії. А ще продавці сувенірів відзначають. Схоже, Брекзит катавасія надала громадянам Євросоюзу добрий урок. Бо ж найбільшої популярності серед їхніх покупців останнім часом зажили предмети з написом штибу «Люблю ЄС та почуваюся європейцем». Ольга Жидецька, новини, телеканал «Інтер». Бджоляр із Гонконгу голіруч видобуває мед із гнізд кусючих комах. Навіть переносить кубла диких бджіл до своєї пасіки. 62-річний китаєць каже, понад півстоліття практики навчили його, як поводитися з роєм. А захисне спорядження лише заважає, бо знижує чутливість пальців. Секрет полягає в особливому способі витягування стільників. Це треба зробити так, щоб не вбити бджолину королеву, інакше її піддані кинуться атакувати. У Швеції фінішували аматорські перегони на собачих упряжках. Майже тиждень 30 відчайдухів та 200 собак змагалися із суворою скандинавською природою за мінусової температури. Вели колону досвідчені гіди. Такий захід влаштовують щороку з 2012-го. За цей час заявки на участь у ньому подали понад 2000 людей з 92 країн світу. Керування собачою упряжкою – на диво тяжка фізична праця. Я гадала, що це легке і приємне відчуття, бо тебе тягнуть і все. Насправді доводиться виконувати багато роботи, постійно пильнувати за псами, зупинятися і годувати їх, а іноді й добре пробігтися вгору, як зараз. Ну, а на Фільпінах позмагалися найвідчайдушніші стрибуни у воду. Там відбувся черговий етап світового чемпіонату з кліфдайвінгу. Щоб вразити вимогливе журі, спортсменам довелося показати дивовижні трюки під час польоту з 27-метрової скелі. Не побоялися висоти ані чоловіки, ані жінки. Наступний етап змагань відбудеться у холодніших ірландських водах уже в травні.
Наразі це все. Більше новин буде о 9-й годині. Тоді побачимося. До зустрічі.